Сергій Яремен – мешканець будинку, в дворі якого розташовані гаражі. Чоловік каже, вони є недоречними, адже інші жителі не мають куди припаркувати свої автомобілі. Ну, на мою думку, вони тут не потрібні, бо можна зробити парковку, ті всі місця займають автомобілі, нема де поставити машину, а в ліпшому випадку навіть і дитячий майданчик, тому що ну, не стоять, ніхто не заїжджає, ніхто не виїжджає, нікому не потрібно. Ще один мешканець Михайло Дручків припускає, що у дворі за адресою Стуса, 45 можуть розмістити ще більше гаражів. Треба було зібратись і зробити гарний парк для себе і для своїх дітей. А це може бути і навмисно, що зробили смітник і потім приїхали, прибрали це все, а потім поставлять щось. Власник одного з гаражів Петро Грабовецький – інвалід ліквідації наслідків на ЧАЕС. Чоловік запевняє, що його гараж є законним, адже він має на нього всі необхідні документи. Архітектура виділила місце ще у 2006 році. Що 2 роки поновлювалися документи, а тепер вже в останній час що 5 років поновлюються. Як казали, як давали документи з архітектури. Якщо будуть вас забирати гараж, то хто буде забирати, він за свій кошт повинен вам переставити у друге місце. Так було сказано. А що далі буде, то побачимо. Якщо переставлять в інше місце за їхні кошти, вас це влаштовує, так? За їхні кошти, так. А якщо за ваші? А куди за мої? Завідувачка сектору організаційно-інформаційної роботи комунального підприємства «Муніципальна інспекція Добродій» Ольга Давиденко розповіла, що за адресою Стуса, 45, таки є проблеми. За даною адресою відділом благоустрою виявлено 10 самовільно встановлених гаражів. Тобто після написання приписів власниками не надано жодних погоджувальних документів. Відповідно, матеріали справ передано в управління архітектури та містобудівної діяльності для підготовки проєкту рішення про демонтаж. Якщо на момент розгляду даних документів буде виявлено, що особа вже поновила дозвіл або отримала новий дозвіл, то проєкт рішення про демонтаж не буде готуватись, так як людина має законне право на розміщення даного гаражу. За словами Ольги Давиденко, власниками таких гаражів є люди з інвалідністю. Для їхнього встановлення понад 50% мешканців будинку повинні давати письмову згоду. Міський голова Руслан Марцінків говорить, що питання гаражів на контролі у влади. Проте не всі потребують демонтажу. Не всі гаражі, в тому числі на Каскаді, є незаконні, є деякі, які мають дозволи. Тому тут треба дивитися по-різному, і дуже часто це конфліктні ситуації, і не завжди ти знаєш, яка сторона правіша, тому що, як правило, ці гаражі – це є мешканців сусідніх будинків. Від початку створення муніципальної інспекції працівниками складено 34 приписи та 2 адміністративних протоколи стосовно незаконно встановлених гаражів. Олександра Берчак, Дмитро Самарський. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.